В ній народжується віра, яка є плодом Святого Духа. Дух ходить, народжує в нас віру. Тому спасіння не від нас. По благодаті, через віру. Віра там задіє. Но віра – це дар Божий до нас. Ми можемо тільки одне – прийняти чи відкинути. Всім, хто його прийняв, оце ключовий вірш Івана 1:12. Спасіння від прийняття слова. Тому для того, щоб ми мали успіх у житті, спасіння у всьому, щоб ми були врятовані в кожній детальці життя. Все, що нам треба, треба просто приходити, от як ви зараз, сідати, приймати слово. Решту все робить Боже Слово. Більш нічого не треба. Більш нічого не треба. Воно саме робить все решту. Це як ДНК, яке розгортається в нас, і воно творить наше життя. І ми Божі діти серед цього світу. Він нищиться, а ми тільки оживаємо. Кожний день у нас, з кожним днем жити все легше і краще. Хто це робить? Це Бог робить. От в чому вся річ. Бог, Боже спасіння веде нас до відпочинку. Ми пізнаємо, що то не ми тримаємо своє життя, не ми заробляємо гроші, не ми тримаємо своє здоров'я, не ми тримаємо своє майбутнє. Не ми себе спасаємо. А Бог нас спасає. Як? Своїм словом. Воно народжує в нас його життя. Наше завдання – не приймати слово стільки, скільки можна. Кожний день, багато раз на день. Так, як ми їмо їжу. Їмо тричі на день, 5 разів на день. Дуже добре. Буде здоровий. Маленькими порціями. Дві жменьки. Дві жменьки. Будеш здоровий. Не будеш мати зайвої ваги. Но через це з віри, щоб було з милості, щоб обітниця була певна всім нащадкам, не тільки тому, хто з закону, але й тому, хто з віри Авраама, що отець усім нам. Це Римлян 4:16. Заплата виконавцеві не рахується з милості, а з обов'язку. Тому якщо ти хочеш заробити на спасіння, любе спасіння, здоров'я, хочеш, щоб те здоров'я було хороше. Ми слово спасіння треба заміняти, бо ми думаємо, спасіння це тільки коли я буду на небесах, на хмарках з ангелами і заходами. Це бред сумасшедшого, як треба назвати диявол. Треба гроші. Треба кросовки, здоров'я, треба гроші, треба здоров'я, треба мудрість. Я хочу зробити відкриття, я хочу лікувати людей. Це все спасіння. Хочу жити. Я хочу жити. Я хочу любити своїх ближніх. Це все спасіння. Я буду старатися, я прочитаю всі книжки, і я навчуся, як лікувати людей, я навчуся, як заробляти гроші. Я прочитаю цього Наполеона Хіла, 14 книжок, і я буду дуже сильно старатися, я затягну собі на шиї пасок, буду економити гроші, і день і ніч буду, як вони кажуть, ви стаєте багатими у вільний час. Коли ви вчитеся у вільний час, хто з кругом пише, Трамп це писав. Багатими стають у вільний час. Тобто ти вже навіть вільного часу не мав. У вільний час ти читаєш всі книжки, які тільки можеш знайти. І думаєш, як же це стати багатим. І не стаєш. А коли стаєш, то ти тратиш все. Бо Бог каже, а коли стаєш, ти походиш на втрату. Бог сказав дуже добре про те. Багатство бере душу свого власника. Да, ти можеш стати багатим, якщо все своє життя положиш на це. Ну, ти можеш стати багатим. І тобі дадуть торбу грошей. І в тебе 10 мільйонів доларів чи 2 мільярди доларів. Як Соломон був багатий? Був, натиклився. І ти маєш багатство, ну ти втратив все життя. Як Христос був багатий теж. Треба гроші на зриву дістати. Спасіння. Спасіння. Якщо я його заробляю, то я його не отримаю. Якщо я хочу працювати, щоб отримати вихлоп в результаті, я його не отримую. Я отримую такою ціною, що якби мені наперед сказали, я би тікав як від вогню. От про що він говорить. Заплата виконавцеві не рахується з милості, але з обов'язку. Якщо ти покладаєшся на те, що ти будеш працювати і досягнеш, то закон бізнесу. То спасіння не буде. Бо спасіння дається тільки по вірі, а не з учинків. А як ти привів приклад, якщо Соломон, це дуже розумний приклад, дуже класний приклад. Як Соломон став багатим? Бог прийшов і сказав, що ти хочеш, Соломон? А він сказав, я хочу мудрості. Бог каже, розумне прохання, я дам тобі. Дам тобі мудрості. І все решту дам, тому що мудрість включає в себе все решту. А можна запитатися, що він йому не додав, що він впав? От мене це питання давно вже, з дитинства ще. Це те, про що ми говоримо.
він дав йому всю благодать. Але то не було гарантії, що Соломон завжди буде її приймати. Прийшов момент, він перестав її приймати. А як можна просити Боже, зроби, що я весь час приймав благодать, будь ласка, я. Не можу. Особисто я. Щоб я вибирав її весь час приймати. Розумієш, в мене плоті, яка можна, вибирає. Так не можна. Чому? Тому що тоді ти будеш говориш, що Боже забери в мене вільну волю, щоб я завжди вибирав. Ні, я вибираю вільну волю. Поможи мені постійно вибирати вільну волю. Твою якість мою поміняй. Я хочу постійно вибирати. Вибирай. Вибирай. А гріх перемагає. Ні. Діло, гріх перемагає, коли ти вибираєш гріх. Ти його перше вибираєш, і тоді він тебе перемагає. Ну, звісно, вибираєш. Що ти вибираєш? Бо маєш плоть. Ні. З вільної волі вибираєш. Так, тому що твоя вільна воля стикається з твоєю гріховною плоттю, яка створена, щоб грішити. І в один момент хтось з вас розслабився. Хто розслабився, інший скористався. Андрій, римлян. Скористався, то скористався. Римлян. Вільна воля, що тому хочу і називається робити, вільною. Ну, що хочу робити, то не роблю, а що не хочу робити, то роблю. А тому я сам не можу, працюю тільки далі. Працюю тільки з Богом. І тоді висновок такий, ходи за духом і не вчинеш пожати на свій тіло. Ну, щоб ходити за духом, то в мене не виходить ходити 24/7 за духом. Ну, не виходить, брат, все рівно ловить. Гарантовано ловить. Ну, тому що... Граблі десь підставить. Тому що вільна воля навчилася вибирати оцю штуку. Їй так легше. Ти хочеш сказати, що якби з дитинства мене вчили, то я був би святим. Да не був би, я був би релігійним. Ти святий і так. Ні, мається на увазі безгрішним. Я не про те, як перепрошую, безгрішно. Бо каже, ти сильно грішив би. То дуже важлива тема, що ти підняв. Це все стосується спасіння. Я хочу не грішити. Ти кажеш. Я хочу не чинити. Ні, я не хочу грішити, хочу жити. Різні речі. Я хочу грішити. Я хочу жити, так. Я не хочу чинити вчинки в плоті. Свої, а вона робить. Хочу Божі робити. Гаразд. Я навіть не розумію, які Божі. Ми вчора про це говорили. Що бракує робити? Мудрості. А, в нас є просте рішення. Спасителі. До якого Павло приходить, в Римлян 8 розділ. Всі паролі в нас одні. Спаси мене, спаситель. Похоже на мене спасає. Спаси мене, спаситель. І потім ми отримуємо урок. Римлян 7 говорить про мене, яка проблема в мені, який я нещасний, як я падаю, які в мене конфлікти всередині і так далі. Римлян 8 розділ говорить, який прекрасний Бог, як легко жити з Богом, як все добре з Богом. І ми, дивлячись на це, розуміємо, що тут от він ходить в дусі. І каже, в дусі ходити класно, не ходіть в плоті, ходіть в дусі, буде все у вас в шоколаді. Не ходіть в плоті, бо плоть не може чинити Божі вчинки. А тут він розказує, що він нещасна людина, хто його визволив. І ми тут ми беремо ці дві речі, порівнюємо і бачимо. Ці два розділи Ну так, да, кардинально, точка зміни. Відрізняється однією річчю. Тут він дивиться на себе, а тут він дивиться на Бога. Свідомий себе, свідомий Бога. Висновок в Галатах він дуже гарно це сформулював. Він і в Римлянах це каже, там, у 8 розділі. Ходіть тому ми і зустрічаємося, я це розумію. Галатів 5.16 каже, висновок – техніка правильна. Щоб жити по правді, треба всього-навсього ходити за духом. Стаєш вранці і йдеш за духом. Все. Ну ти не мусиш, ніхто тебе заставляти не буде. Дух тебе буде весь час кликати, але ти завжди можеш відмовитись. Ні, я сьогодні посплю. А погана погода. Підожди, ти хочеш погоди чи ти хочеш життя? Давай, виберемо. Тому ми перебуваємо в науці братерській, ламанні хліба і так далі, і тому подібне, що воно каже бла-бла-бла. І більше. Да, але вся фішка в тому, що, все, що як або коли. Невже це так постійно у всіх відбувається тривало в часі, це навчання? Одна, як і коли, і що має всередині змінитися якісно, як вирости якісно, швидко. Якісно. А в плані того, щоб самому, знаходячись один на один з Богом, в своєму житті перебувати в дусі цілий день. Ми із-за того, що в нас це не виходить, в мене, ми біжимо в зібрання. Бо по-іншому мене світ загрибає, просто вкраде. Як навчитися, що ти можеш один, маючи вівлію в руках, вівлейку, от. Перебувати в дусі весь день, не вернутися в діла, не вернутися в справи, в проблеми, в можливості, в щось, і в кожній тій справі прожити з Богом. Розумієш? От як це передати дитині?
як це дитині передати, щоб вона з дитинства зразу виросла такою. Кажуть, є така приказка. Чи ми дітям стаємо після 16, коли вже вік зрілості, то вже пізно, мені здається. Така приказка у світі. Краще один раз побачити, ніж тисячу раз почути. Як змоделювати ситуацію, щоб побачити? Не треба нічого моделювати. Ну як ми зробимо школу, щоб вони побачили? Бо поки не побачить, він не поймеш таке вода, дай сьорбі. Тому є суть учнівства. Ходіть за мною, Христос сказав, от чому ми тут сидимо. Так, да, бо вони ходили 3 роки кожен день зранку до ночі і спали разом. Так, бо вони хотіли це вміти, і вони дивились на це, як це робиться кожен день. Не могли повірити, невже може бути? Десь от, виходить, чоловік живе в дусі цілий день. Як? Ну от дивіться, як нормально просто. То просто, ми ходимо за духом. Ми не займаємося тими речами, що не від духа. Ми займаємося тільки речами духовними. Наше служіння слову і служіння і молитви. От два служіння. Ми цим займаємося. Трактати робимо, ходимо на благовість, збираємося, п'ємо каву і вчимо доктрини. Де розглядаємо Боже вчення доктрини. Ходимо один до одного в гості і говоримо про те, як евангелізувати мусульман. Або як, не знаю, там, про що ми вчора говорили. Я не бачу відповіді на аборти. Я не бачу відповіді про на аборти. Як Христос став таким? Як Христос став таким? Дуже просто. Ісаї 50 розділ, так? Кожного ранку Бог збуджує мені вухо, щоб я слухав, як учні, і я не став неслухняний, назад не відступив. Не став неслухняним. Не став не слухати. Я слухав. Я слухав. Я слухав. Я слухав. І Бог дав мені мову вправну, щоб зміцняти змучено. Він наповнив мене словом. Він наповнив мене своїми думками, своїм мисленням. І я думаю тепер так, як думає Бог. Верніше, Бог мені думає. І нема місця на інші думки, і я ходжу за духом. Я ходжу за духом. Мені не інтересно ходити не за духом. Чому? Тому що я зайнятий Богом. Він не інтересніше всього в житті. Він є все, він є у всьому. І у всіх речах, які я займаюся, він є всьому. Він мені дає медицину, чи дає мені комп'ютерний дизайн, чи дає мені щось купляти, продавати, виробляти. Але він це мені дає, і він є в тому, якщо він це мені дає на світ. Розумієш, ми пробуємо людям пояснювати, що мені це дає Бог. Не треба нікому нічого пояснювати. Не треба нічого нікому пояснювати, треба жити. Треба жити і говорити Боже слово. Бо ти себе вбиваєш кожен день потрошки. А, ні, я окей, я розумію, як але в пісні, таке враження, ніби я співаю, я на то не ведуся. Ні, таке враження, ніби я це свідомо спеціально роблю, знаєш, ну. Так. Тобто ми нічого нікому не пояснюємо. Що ми продивились? Тільки з Богом. Є ще ключове місце стосовно цієї доктрини спасіння по благодаті. Це вже для апологетики, що хтось буде говорити там про спасіння, що воно... Відділ? Відділ Йони 2.9, там написано «Спасіння від Господа». Спасіння від Господа, не від людей, не від мене, не від тебе, не від твоїх вчинків, не від твоїх. Якщо ти на свої вчинки покладаєшся, ти спасіння не побачиш. Ти побачиш свою оплату, ти здивуєшся, тобі не сподобається це. Я знаю, що людина може досягти, я знаю свого досвіду, людина може досягти любе, стати спеціалістом в будь-якій справі. Можеш бути актором, можеш бути качманавтом, можеш бути мільярдером, бізнесменом, як Трамп. Побудувати дві таких вежі, як ті, що ми сидимо, чи вище. Можеш стати президентом. Що завгодно можеш, але одну річ, і за це заплата все твоє життя. Ну, не одну, буває, і три одну, речі. Ні, одну річ. Чому? Тому що так зроблено. Та ладно. Якщо він має це, якщо він має гроші, то він може бути ще й спортсменом. То вже дві речі. Ні, не буде спортсменом. Буде. Не ганяти буде. На Формулі 1, більшість з них і захоплюються всякими формулами. Вони не є багатими ніколи. Вони заробляють гроші, які просирають дуже багато. Іграшки багатих людей, Буратіно. Вони мають іграшки, вони їх пілотують. Ти можеш, ти вибираєш, ким ти будеш у житті. Так. І за це ти платиш ціле своє життя. Так. Але ж там і купа, там не тільки те, що багато. Багато включає в себе і шмотки, і цацки, і ляльки. Не, але він бізнесмен. Так, а як ж? Він часу на Бога не мав. А цей спортсмен. Да, а цей боксер. А цей учень. От, а цей вчений. А той учень. Він великий, видатний вчений, він отримав 3 Нобелівські премії. Так, да, ти можеш. Тобі, наприклад, 25 років.
Більшість нобелівських вчених починали вчитися свого предмету, поступали після 30 років, вже взагалі вчилися. Взагалі з нуля. Тобто, якщо ти зараз, наприклад, тобі скільки? 33? Та я можу бути Ломоносов, я знаю. Ти можеш рік тому він почав. Зараз піти вивчати ядерну фізику чи не знаю, молекулярну біологію і стати супер-пупер з такою великою головою і багальками. Погано спав? І відкрити... Погано спав? Мені таке пропонуєш? Якусь річ. І стати цим... Ну, так, да, і ти можеш це. Чи стати гонщиком Формули 1, чи стати, не знаю, боксером. Ти молодий, тобі ще є можливість переформувати... Можливо. Можливо, так. Да. Чи стати Брюсом Лі, чи ким завгодно в цьому світі, чи президентом України, чи, актором, да. Чи може навіть Америки. Чи актором. Чи актором. Будь-що вибори в цьому світі, ти це можеш, але знаєш, що заплатою буде, тобі треба буде скласти все своє життя на короче, це. Брат, підожди. Дуже просто, час, ти витрачаєш час. Більше цього ти не отримаєш. Ти це все. Витрачаєш так час. Так само є з Богом, ми про це вчора говорили. Не можеш не бути учнем. Ти мусиш заплатити все своє життя, щоб бути Божим учнем. Ціле своє життя. Як Приходько розказував, цю притчу, таку історію. Чоловік іде по пустелі. Ну, він любить механіку різну. Дечу? Приходь. Чоловік повзе по пустелі, вмирає зі спраги. Да. І бачить колонку. І бачить колонку. І колонка, яку качати, і фляжка води. Повна фляжка води і табличка написана. Щоб запрацював насос, тобі треба ту фляжку води влити в той насос. І людина постає дилема перед нею. Вона хоче пити, вона вмирає. Раптом насос не працює. Раптом щось не так. Вона зараз має цю воду вилити в насос. А їй треба води. А насос старий. І вона відливає туди половину і пробує, насос не качає. Тому що насос так зроблений, що там має наповнитися колба і покрити поршень, щоб воно потягнуло воду знизу. Там написано, влий цілу воду, всю воду влий в насос. І коли ти влієш всю воду, тоді з насоса потече вода. Ну, так само є з нашим життям. Ти маєш віддати все своє життя, все своє життя віддати Богові, і тоді ти отримаєш життя від нього. Ти отримаєш його життя. Ти не можеш так 50 на 50, 80 на 20, 90 на 10 не вийде. Це є повністю заміна. І в світі так само. Ти ложиш все своє життя і отримуєш статус в цьому світі. Ложиш все своє життя і отримуєш учнівство. Тому Христос сказав, хто не зненавидить свого життя, не може бути моїм учнем. Бо ти маєш або Боже життя, або своє звичайне людське життя. Він дає нам його даром по благодаті. Але тобі треба довіритися Богові цілком повністю, влити всю воду Богові. Всю свою душу йому віддати. Це перша заповідь. Будеш любити Бога цілою своєю силою, всім своїм розумом, всією своєю душею. І... всім своїм серцем. Повним.